Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. Довгоочікуваний ремонт Снігурівської траси Т-1508. Очільник області особисто перевірив хід робіт на дорозі. Два ресайклінги, вони роблять кілометр, 20 кілометрів, у нас сталося 25. На що спрямовані проекти, які можуть отримати фінансову підтримку міської ради, дізнавались наші журналісти. Шлях до успіху всесвітньо відомих шахістів Віталія Сивука та Олександра Бортника у сюжеті наших кореспондентів. Для кого-то шахматы хобби, для меня, я считаю, что это моя профессия шахматы, поэтому должно быть еще и хобби. На Миколаївщині тривають ремонтні роботи на трасі Т-1508. Це Снігурівський напрямок. Хід робіт перевірив особисто голова облдержадміністрації Олексій Савченко. Траса Калинівка-Снігурівка-Березнегувати має довжину 12 кілометрів 600 метрів. В даний час автодорога готова на 70%. Тут два підрядчика. По ним, по авансам, як на виконаних робот, на 79 і на 68 мільйонів. Вони працюють ще на субподряді у Роздорстрої. І яку суму їм Роздорстрої перечислили, це їх внутрішнє взаємовідносини, я цього не знаю, і він не знає. Но в цілому ми профінансували на цей участок 145 мільйонів на сьогоднішній день на субподрядчиків. Зараз роботи тривають одночасно на трьох ділянках траси. Для цього залучили 33 одиниці дорожньої техніки. Для того, щоб пришвидшити темпи ремонту автошляхів, необхідно вивезти ще 12-15 машин на четверту ділянку дороги. Два ресайклінги, вони роблять кілометр в день, 20 кілометрів, у нас сталося 25, 25 робочих днів. Двумя ресайклінгами, які є. Що робочі, у нас тепер вже не працює? Ні, ну, круглосуточно. По идее, ресайклингом они закончат. Километр в среднем, ну метров 800 минимум, ложит нижний слой, один асфальтоукладчик в день. Сейчас работает два асфальтоукладчика. Для контролю ремонту автошляхів громадськістю очільник області Олексій Савченко запропонував голові громадської ради при облдержадміністрації Юрію Підвишинському та очільнику профільної комісії ради Юрію Шутяку створити групу, яка б ретельно контролювала хід виконання ремонту. Повинна бути певна група, яка кожен тиждень показує, що зроблено. Практично кожен день контролює. Приїхала там, приїхала вночі, проконтролювала, приїхала зранку, проконтролювала. Ми потім подивилися на терміни, в які вони це будують, і все. Нагадаємо, на ремонт траси Калинівка-Снігурівка-Березнегувати з обласного бюджету виділили 145 мільйонів гривень. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині створили антирейдерські штаби. Щоправда, мало хто з аграріїв та фермерів області про це знає. Тож, про те, як захистити наділи та збіжжя аграріїв від незаконних захоплень, та куди звертатись у випадку рейдерства, розповіли мас-медіа в ході прес-конференції. Миколаївщина стала однією з перших областей в державі, який створив антирейдерський штаб. Його мета – протидія незаконним захопленням землі. Спеціалісти наголошують, головна проблема аграріїв, які стають жертвами шахраїв – правова необізнаність. Виїжджаємо до сільської місцевості, спілкуємося з громадянами. І ситуація, яка склалася, дійсно сьогодні не викликає позитиву. Надвелика кількість порушень прав, надвелика кількість питань, з яких можна поставити думку, що є факти, що мають ознаки кримінальних правопорушень, підробки документів. В кожному районному центрі працює бюро безкоштовної правової допомоги. Спеціалісти центру допомагають аграріям правильно оформити оренду ділянки та розповідають, які можуть бути ризики при підписанні договору. Випадки неправомірної діяльності не поодинокі, наголошує Роман Возняк. Люди повинні розуміти і звертати увагу своїх орендарів на те, що з моменту підписання договору оренди земельної ділянки орендар відразу вчинив дії щодо його реєстрації. Адже перебіг строків договору починається не з моменту підписання, а з моменту державної реєстрації. Спеціалісти 2-го Миколаївського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги розробили покрокову інструкцію щодо оренди земельної ділянки. В ній розповідається, хто може бути орендарями, як здійснюється зміна умов оренди землі та як розірвати договір. Ми сьогодні хочемо всіх закликати і розказати всім, що всі спори, які виникають у громадян між собою, треба вирішувати в правовий спосіб, а не так, як робиться це у Врадівці і в інших населених пунктах України.
Врадівка та Веселинове – наразі найбільш популярні населені пункти, в яких трапляються рейдерські захвати. Приїжджає представник фермерського господарства, передає врожай, начебто запаю, бабусі, людині похилого віку. Допомагає занести там до господарчої будівлі. Звертається, ми ж занесли пай, будь ласка, розпишіться, що ви зерно отримали. Людина розписується, а це не розписка за отримання певного там врожаю, а це підпис на додаткові угоди щодо продовження договору оренди на 10-15-20 років. 7 вересня у Казанці посадовці влаштують воркшопи з земельних питань. Спеціалісти розкажуть про державну реєстрацію земельної ділянки та порядок укладення договорів оренди землі. Фахівці наголошують, у випадку виявлення неправомірної діяльності варто телефонувати на гарячу лінію Головного територіального управління юстиції у Миколаївській області за номером 47-41-28. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщина. У Миколаївській міській раді розглянули низку проєктів, розроблених за участі активної та творчої молоді. На що спрямовані заходи та які презентації можуть отримати фінансову підтримку міста – далі у сюжеті. Конкурсна комісія розглядає подібні проекти кілька разів на рік. Переваги надаються програмам, які спрямовані на розвиток молоді. Інтелектуальний, правовий та екологічний, пропагують здоровий спосіб життя та організовують цікаве дозвілля. І от це той приклад, коли молоді люди вже з такого юного віку, или не очень молодые люди, наберут на себя ответственность за реализацию определенных проектов, которые направлены на улучшение социальной ситуации вообще молодежи в городе. То есть это вопрос их и неформального образования, досуга и так далее. На розгляд комісії було подано 10 проєктів від громадських організацій. Реалізація більшості запланована вже на поточний місяць. Деякі організатори вже мають спонсорів чи меценатів, тож тематика програм і очікувані суми на влаштування заходів різні. Коливаються від 5 до 23 тисяч гривень. От я просто згадую, коли ми були молодими, там, студентами, робили якісь мероприятия, і у нас не було такої можливості, щоб там отримати якусь там суму грошей на проведення якоїсь акції, якогось мероприятия. Зараз, ну, добре, що це з'явилось. Деякі програми приурочені до відзначення Дня міста та інших осінніх свят і відбуватимуться на території віддалених міських районів. У переліку багато різних фестивалів – ювілейний «Джубілі 2017», кілька арт-фестів від Федерації аматорських миколаївських театрів та міський фестиваль талантів «Зірка року». Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відбувся семінар на тему «Безбар'єрний Євросоюз». Городянам пояснили, з якими проблемами та питаннями зустрічаються українці при перетині кордону. Безвіз між Україною та Євросоюзом відкрив нові опції та можливості для громадян. Для когось це можливість поїхати на заробітки, хтось перетинає кордон, аби помандрувати. Але в будь-якому випадку є низка сталих правил, яких потрібно дотримуватися при в'їзді на територію іншої держави. Загалом в нас ми з триденним візитом в Миколаївській області, це міста Миколаїв та Очаків. Мета цього заходу – це пояснити і прояснити найголовніше основні проблемні питання, які виникають в громадян після того, як вже майже 3 місяці тому було встановлено безвізовий режим між Україною та Європейським Союзом. Організатори семінару стверджують, що незалежно від регіону країни, громадяни цікавляться переважно одними і тими ж питаннями, які можуть виникнути при перетині кордону. Людям цікаво, які документи потрібно взяти з собою, скільки коштів потрібно мати, чи можна працювати за кордоном, як можна навчатись за кордоном, чи можна там перебувати довгостроково, наприклад, пару років, чи можна виїхати в ЄС назавжди в рамках безвізового режиму. Також запланований ще один семінар, який відбудеться в Чорноморському національному університеті імені Петра Могили, де студентам детально пояснять умови та можливості навчання в країнах Європейського Союзу. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. В Центральному районному суді Миколаєва депутати обласної ради Федір Барна та Петро Ковальчук дали свідчення у справі Романчука, якого військова прокуратура звинувачує в отриманні неправомірної вигоди. Під час судового засідання були депутані свідки, які проходять по цій справі. Голова бюджетної постійної депутатської комісії в Миколаївській обласній раді Федір Барна розповів, що Романчука він знає тільки з позитивного боку. Спілкувався з ним на засіданнях комісії, де розглядалося питання про виділення дозволу на розробку кар'єру товариством з обмеженою відповідальністю ЄЛК «БУД». Під час розгляду цього питання на засідання комісії з'явився заступник і радник голови облради Геннадій Левченко.
Я пам'ятаю одне, знаєте, характерну деталь, що саме під це питання появлявся Левченко з Михайлом Володимировичем, і вони це питання задавали, що це корисно, і його треба приймати. Це єдине, що я пам'ятаю, все в порядку. На питання судді, чи Петро Ковальчук чув, що керівництво ЄЛК БУД пропонувало комусь хабар або додаткову винагороду за правильне голосування, Ковальчук відповів, що йому невідомі такі факти. Правоохоронці затримали членів угрупування, які розповсюджували наркотики на території Миколаївщини. Ймовірні правопорушники встигли налагодити систематичне постачання клієнтам заборонених речовин шляхом безконтактного збуту закладок. Ймовірні зловмисники 38, 40 та 43 років були затримані під час безконтактного збуту чергової партії синтетичної речовини метадону. Правоохоронці провели 8 обшуків у Миколаєві та Запорізькій області. Поліцейські виявили та вилучили 115 грам метадону. Його приблизна вартість – 300 тисяч гривень. Вот, смотрите, ще, по-моєму, вот это, наверное, тоже метадон. Разом з тим, правоохоронці вилучили зброю, банківські картки, на які ймовірним зловмисникам надходили кошти від замовників, та 8 тисяч гривень. Тут ви обратите внимание. Денежная купюра номиналом все по 200 гривень. Правоохоронці встановили, що зловмисники займалися наркозбутом із березня поточного року. Організатор групування – 43-річна місцева мешканка. Особа ромської національності. Запросили до себе в Запорізькій області свою родичку та залучили до реалізації наркотичних засобів ще двох мешканців Миколаєва, які шляхом закладок здійснили торгівлю наркотичними засобами. Наразі слідчі дії тривають. Усе вилучено, направлено на експертизу. Ймовірним зловмисникам оголошено про підозру. Їм загрожує позбавлення волі на срок від 6 до 10 років. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Чергову спробу незаконного переміщення боєприпасів через адмінмежу з анексованим Росією Кримом попередили військовослужбовці Херсонського прикордонного загону сьогодні вночі. Про це повідомляє Азово-Чорноморське регіональне управління Держприкордонслужби. Набої виявили у 31-річного громадянина України, який направлявся з Миколаєва до анексованого Криму на легковику «Опель». Під час огляду транспортного засобу на пункті пропуску «Каланчак» під переднім пасажирським сидінням прикордонники спільно з представниками ДФС виявили 100 набоїв калібру 22 іноземного виробництва, загорнуті у шкарпетки. Переміщення таких набоїв через адмінмежу заборонено. Молодика наразі затримали. Миколаївські оперативники викрили діяльність нелегального центру обслуговування іноземних автомобілів, який створив місцевий мешканець. На підпільний автоцентр оперативники вийшли після пересічної перевірки патрульними авто, яке мало ознаки підробки. По допомогу до поліції звернувся миколаєвець, який, придбавши БМВ, доїхав на ньому до першого наряду патрульних. Авто з підробкою було вилучено та розпочато слідчі дії. Згодом встановили й особу 41-річного мешканця Миколаєва, який займався продажем нелегальних авто. Під час проведення низки санкціонованих обшуків поліцейські вилучили десятки автомобілів, велику кількість запчастин та комплектуючі до них. Вдома у миколаївця правоохоронці також знайшли пістолет «Сталкер» і набої до нього. БМВ марки X5. В прошлой жизни, я так понимаю, было два автомобиля X5. Оба приведены сюда для того, чтобы в дальнейшем разобрали и использовали как донора для использования в других автомобилях. Автомобили уже не подлежат восстановлению, владельцы восстанавливаются. Слюсарі, монтажники, комплектувальники та ремонтники в орендованих приміщеннях працювали цілодобово. Але, як виявилось, не тільки з легальними автомобілями. Серед звалища БМВ знаходились понівечені після ДТП або пожеж транспортні засоби, авто з іноземною реєстрацією та ті, що перебували у розшуку або взагалі не значаться у будь-яких базах даних. Чоловіку інкримінуються 4 статті Кримінального кодексу України. Поліція звертається до водіїв та власників автомобілів марки БМВ бути уважними, адже за попередніми даними, в автоділка обслуговувалось близько 70% миколаївських іномарок німецького виробництва. Тому не виключено, що ці машини можуть мати ознаки підробки вузлів чи агрегатів. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Незаконні збройні формування продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України на Донецькому та Приморському напрямках. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО.
Так, з 18-ї години до опівночі бойовики тричі відкривали вогонь з гранатометів у районі Лебединського та стільки ж біля Водяного. Декілька разів з озброєння БМП та великокаліберних кулеметів ворог бив по наших позиціях на підступах до Старогнатівки. А факти відкриття вогню зі стрілецької зброї зафіксовані біля Гнутового та Широкіного. На Донецькому напрямку найбільш неспокійно наприкінці доби було у районі Зайцевого. Тут за вечір і ніч бойовики 5 разів обстрілювали наші опорні пункти зі стрілецької зброї. А під вогнем з великокаліберних кулеметів опинилися сили АТО на околицях Авдіївки та на шахті Бутівка. А на Приморському напрямку бойовики, користуючись шкільним перемир'ям, намагаються впритул наблизитись до позицій українських військових. Доволі часто, значить, особливо по нашому лівому флангу, виходять групи, розвідка, видимо, значить, ДРГ якісь, ну, пользуясь тим, що, значить, заборонено стріляти. Ну, в принципі, ну, в цілому ситуація доволі спокійна. Ну, звичайно, йде стрілкотня, тобто легке вооруження, іноді крупнокаліберний пулемет використовується, ну, в принципі, в основному автоматичне оружие. На Чернігівщині тривають змагання на кращий танковий взвод Збройних сил України. Програми «Швидкісна стрільба з пістолету», «Снайперська з танків», «Виклик вогню артилерії», «Танкова карусель» тощо. Краще отримують призи та право змагатись на міжнародному рівні. Ну, змагання в нас, то, що стосується іменно танків, розпочали сьогодні. Вчора в нас була фізична підготовка і стрільба з пістолету. Ну, вчора виступили добре, сьогодні от перший день будемо виступати, що саме стосується стрільби. Програма змінилась в тому, що ми будемо викликати вогонь артилерії в складі взвода і будемо вести вогонь на далекі дистанції. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 32 рази відкривали вогонь по позиціях української армії. Втрат серед наших військових немає. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Розпочалися спільні українсько-американські командно-штабні навчання з реагування на надзвичайну ситуацію державного рівня. Це пов'язано з радіаційною аварією на відокремленому підрозділі Запорізька АЕС «Енергоатом». Головною метою навчання – перевірка дієвості та ефективності існуючих планів і процедур та виявлення проблемних питань, що потребують поліпшення. Ми пам'ятаємо катастрофічні наслідки аварії на Чорнобильській станції в 86-му році, на Фукусімі в Японії в 2011 році, які принесли численні людські страждання, величезні матеріальні збитки, тому ми, як представники органів державної влади, повинні чітко розуміти і вміти найкоротші терміни здійснювати заходи щодо захисту населення і ліквідації наслідків аварії. Як зазначають американські експерти, які виступають у ролі спостерігачів, захід спрямований на те, щоб в ході навчань виявити слабкі сторони під час надзвичайної ситуації на АЕС. Загалом впродовж 3 днів учасники мають відпрацювати 3 моделі сценарію з реагування на можливу радіаційну аварію на Запорізькій АЕС, що виникла на одному з реакторів внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. Вже сьогодні, 6 вересня, учасники відпрацюють 3-й модуль командно-штабних навчань, що стосується довгострокових заходів з ліквідації наслідків радіаційної аварії. Завершиться захід 7 вересня з загальним оглядом результатів та рекомендаціями від американських спостерігачів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Гумористичний феномен Павла Глазового до 95-річчя з дня народження письменника Краяна в обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбувся вечір-портрет. Учасники заходу пригадали творчий та життєвий шлях найвідомішого українського сатирика Павла Глазового. У програмі вечора гумореска автора у виконанні гостей та виставка-перегляд «Патріарх українського гумору». Надзвичайно приємно, що до цього заходу залучилися різноманітні професіонали своєї справи. Будуть представлені в рамках поважних гостей і учасників заходу миколаївські професійні поети. Надзвичайно приємно, що долучилися і аматори. Наймолодшому учаснику заходу 8 років. Сашко навчається у 3-му класі та захоплюється гумересками. Хлопчик – переможець обласного та всеукраїнського конкурсів читців імені Павла Глазового. Подобається творчість Павла Глазового. В нього
взагалі смішні. От я їх читаю, читаю. Там немає не смішних. Літературознавці стверджують, саме Павло Глозовий зробив вагомий внесок в становленні патріотичної свідомості українців. Людина, яка багато доклалася до державотворення, щоб Україна була українською. Наскільки він прозірливий був і в 70-ті, і в 90-ті роки щодо проблем національного буття. Завершився вечір переглядом відео, де сам Павло Глозовий читає гумерески. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському театрі «Ляльок» привітали з 80-річним ювілеєм провідного майстра сцени Олександра Бичкова. Для актора підготували спеціальну виставу та розважальну програму. Понад 40 років Олександр Антонович віддав ляльковому театральному мистецтву. Актор, режисер-постановник, душа колективу наразі перебуває на пенсії. Але в театрі мало не кожна роль або вистава асоціюється з діяльністю Олександра Бичкова. Було різне. Було і ругал, тому що я прийшов з зеленим мальчиком, 20-літнім. Було і хвалив, але багато давав. Перераховувати заслуги Олександра Антоновича перед театральним мистецтвом можна довго. Але, як зазначають колеги-актори, разом із третім дзвоником пан Олександр зникав, а на сцені з'являвся перевтілений казковий персонаж. Цей чоловік був, ми його так називали, театральний домовий. Наш домовенок добрый такой. Человек, который уникально владел и владеет куклой. Человек, который всегда подставит плечо молодежи. Сотні вистав та десятки ролей, відіграні актором, викликали оплески найсуворіших глядачів – дітей. Сьогодні Олександр Антонович спостерігає за театральним дійством з іншого боку сцени. Коли я прийшов в театр, він мене взяв під своє крило і навчив всьому. Навчив так швидко і так... Так хорошо, что я ему благодарен буду еще много-много-много лет. Вот сколько живу, столько ему буду благодарен. Сам ювеляр не багатослівний, але декілька настанов колективу все ж таки дав. Берегите своих партнеров, друзей, с которыми вы встречаетесь каждый день за ширмой. Каждый день не только за ширмой, а и в стенах театра. І це самое главное – це уваження і любов к своєму партнеру. Привітання закінчили традиційним чаюванням. Також ювіляра відзначили пам'ятною символічною медаллю. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Гросмейстери міжнародного рівня, переможці всеукраїнських та світових турнірів і чемпіонатів. Спортсмени – добре знання як на батьківщині, так і за її кордонами. Миколаївські видатні шахісти Віталій Сивук та Олександр Бортник розповіли про свій шлях до успіху. Олександру Бортнику 20 років. Майже все своє життя хлопець грає в шахи. За цей час Олександр встиг стати учасником та переможцем багатьох турнірів. Серед них і юніорський чемпіонат світу 2014 року. Я в дебюті перепутав варіант в самому початку і вийшло одразу вже плохо. Я ще білим граю, я думаю, ну не можна, не можна проігрувати, 100% не можна, треба зібратися. І яким-то чудом зібрався, я удержав, сіграв нічу, удержав ту позицію. І думаю, наверное, це знак свише, треба продовжувати боротися. Після серії переможних партій Олександр Бортник таки став чемпіоном світу серед юніорів до 18 років. Юнак розповідає, у вільний час полюбляє грати в настільний теніс та рибалити. Також Олександр мріє навчитися грати на гітарі та, можливо, танцювати. Ну, не можна, розумієте, не можна всю життя, да, там, грати тільки в шахмати. Якщо ти будеш тільки в шахмати грати, ти не будеш розвиватися в інших речах, ти не будеш вміти, во-первых, розмовляти, спілкуватися з людьми. Не можна тільки всю життя двигати фігурки. Нужно развиваться чтением книг. Для кого-то шахматы хобби, для меня, я считаю, что это моя профессия шахматы. Поэтому должно быть еще и хобби. Миколаївський шахіст продовжує брати участь у змаганнях, але тепер серед дорослих. Нещодавно переміг у низці міжнародних турнірів у Греції. Наразі хлопець планує долучитися до знаного у світі шахового чемпіонату на Філіппінах. Інший миколаївський спортсмен, 25-річний гросмейстер Віталій Сивук, вже перемагав на цих змаганнях у 2015 році. Він розповідає, партії були запеклими. В останнім турі я зустрічався с один фаворитом турнира, и он при этом еще и лидировал. То есть мне нужно для того, чтобы было выиграть турнир, побеждать обязательно. И мне удалось на эту партию правильно настроиться и победить. А шахматы – это все-таки как бы такая любовь на всю жизнь, и поэтому уже научился как бы заниматься шахматами, ну, приспособился к
тренувкам постійним, хоча іноді буває, звісно, непросто. Наразі Віталій готується до участі у черговому чемпіонаті України з шахів. Спортсмен вже націлений на змагання за призові місця у фіналі. Можна констатувати, що Ніколаївські шахмати знаходяться на своєму очередному піку своєго розвитку. Працює велика група тренерів, команда, которая нацелена на достижение результата. В последние годы все больше и больше родителей выбирают шахматы для своих детей как занятие, вид спорта, который позволит дальнейшим детям улучшить свої способності пам'яті, фантазії, счета. Під час дружньої зустрічі двох гросмейстерів влаштували справжній інтернет-стрім. Відтепер миколаївські шахи – це справді сучасний вид спорту. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Ведмеді не люблять, коли їх знімають. У миколаївському зоопарку встановили відеоспостереження в пологовій камері біля білих ведмедів Нанука та Зефірки. Клишоногий батько сімейства особисто перевірив нове обладнання. І на цій позитивній ноті ми завершуємо наш вечірній випуск новин. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.